Після місяця пошуків Османа Джеосманова знайдено мертвим. Про це повідомляють у пошуковій групі «Ліза Алерт». Тіло 19-річного жителя Зуї знайшли повішеним у лісосмузі поблизу села Литвиненкове. Окупаційні поліціянти заявили, що знайдене тіло схоже за описом, проте родичі не впізнали в знайденій людині Османа. Вони кажуть, на хлопці був інший одяг. Нині триває експертиза, щоб достеменно встановити особу померлого. Окупанти ж розглядають самогубство як головну версію трагедії. Осман Джеосманов зник ще на початку липня, коли пішов за межі свого обійстя. Зв'язок з ним обірвався. Хлопця зафіксувала камера відеонагляду на АЗС біля села Литвиненкове. Днями повішеним знайшли ще одного кримського татарина – 23-річного Айдера Джемалядінова. Вранці 26 липня він прямував на роботу своєю автівкою і зник. Його тіло без ознак життя знайшли за кілька днів.